Понад 80 країн, мільйони глядачів, мавка «Лісова пісня» і далі підкорює серця по всьому світу. У Міжнародний день анімації, який відзначають сьогодні, ми вирішили розповісти вам про найуспішнішу українську анімацію. Де зараз можна подивитися цей мультик, які секрети в ньому заховані і чи буде продовження, Олександр Васильченко дізнавався за лаштункові таємниці. Десятки країн, тисячі кінотеатрів і мільйони закоханих сердець. Українська анімація «Мавка. Лісова пісня» продовжує підкорювати серця шанувальників. Я чув про цей фільм від Христини Соловій. Вона співачка, в творчість якої я закохався, коли був в Україні кілька років тому. Вона написала пісню для цього фільму, а потім я чув, що це адаптація твору Лесі Українки, яку я пам'ятаю з червоної гривневої банкноти. Я не читав жодних її творів, але мені дуже цікаво побачити цей фільм. Амір каже, обожнює Україну і з нетерпінням чекає можливості знову відвідати нашу країну. Мені шкода, що ця війна ще досі не закінчилася. Щойно вона закінчиться, а може навіть і раніше, я сяду в поїзд і поїду до Львова, а можливо навіть Києва. Те, що зараз відбувається в Україні, просто жахлива катастрофа. Взагалі ж українську анімацію подивляться майже у всьому світі. У Франції взагалі вона називається по-іншому. Це єдина країна, яка переназвала мавку. Вона там називається Найя. Королівство Найя називається наш фільм. Так, ну звичайно, все збережено. Українські пісні дуже гарно дубльовані французькою мовою, але оригінальні пісні «Дахи брахи» і «Марічки квітки», які там звучать на ярмарку, всі залишаються в оригіналі. Тобто українська пісня звучить в оригіналі у всіх країнах світу, де вийшла мавка. Це понад 80 країн. Якщо говорити, де вийшла мавка, то, мабуть, легше сказати, де не вийшла. Ну, звичайно, в країні терорист, вона ніколи не вийде. Ми не продали ще тільки до Китаю, і Японії, і Південної Африки. А так, інші всі країни нам приходять звіти, дивлення. So beautiful. Oh, thanks. Ik ben geen demon. Ik ben Mavka. De ziel van het bos, Lucas. Wauw. ¿Qué estabas haciendo tú aquí? La lluvia, el sol y el bosque hablará. A lo mejor, ¿galėtum man pagroti? Ar supranti, kaip mes rizikuojam? А в Україні вона взагалі перевищила касові збори. Якщо порівнювати суто в грошах або в популярності, то нам подобається все ж таки порівнювати себе з найкращими результатами. І ми дуже пишаємося тим, що перші вихідні, в які «Мавка» вийшла в кінотеатри, вона зібрала більшу кількість глядачів, ніж в свої перші вихідні зібрав «Аватар. Шлях води». Це найбільший світовий блокбастер останнього часу. Це говорить про те, що проєкт справді популярний, справді вдалий в касовому плані. Також «Мавка» перевершила за кількістю відвідувачів кінотеатрів всі анімаційні фільми, які виходили за часів Незалежної України, всі голівудські, піксарівські і решта проекти. Та в чому феномен «Мавки» і чому її так люблять у всьому світі? Розробники кажуть, їм вдалося вкласти в мультфільм українську душу. А самою «Мавкою» у нас, в принципі, унікальний підхід, тому що «Мавка» втілена трьома видатними українськими жінками. Тобто є голос «Мавки», її озвучує акторка Наталка Денисенко. Щось неймовірне. Є пісні «Мавчині», які виконує Христина Соловій. Пластика «Мавки», які виконує прима-балерина Національної опери України Катерина Кухар, яка також партію «Мавки» грає в балеті. Тобто це такий великий всесвіт «Мавки» і з балетами, і кіно колись було. Це доводить, що наскільки там сам персонаж багатогранний, і саме його треба було втілювати в такому мультфільмі. А це жабокиць Квусь. Над його образом працювала художниця Ольга Петренко. Він тварина фантастична. Можна уявити собі, що вона колись могла просто існувати в нашому світі. І він має властивості як котика,
так і жабки. Тобто він дуже любить там плавати, купатися, і він повинен був і виглядати так само наполовину, якби як котик, і як така якась лісна істотка, жабка. От навіть були такі розробки, от як я зараз демонструю, це, якщо уявити, що це реальна була істота, як вона могла розвиватися, от його цикл життя, що він народжується дійсно ікринкою, і потім стає от таким маленьким головастичком, потім тритончиком, а потім вже котожабиком. Тобто задача була не просто намалювати вигадану тваринку, а придумати от цілий цикл його життя. Це взагалі такий спосіб розробки, він дає багато шарів взагалі для того, щоб цей персонаж існував поза межами взагалі свого екранного часу. Бо в нас була така мета глобальна – розробити саме всесвіт Мавки. Щоб це було цікаво не тільки в моменті, коли ти дивишся мультфільм, а щоб це можна було потім розвивати і розробляти ще багато цікавого контенту, візуального в тому числі, для того, щоб цей всесвіт розширювався. А ще мультфільмам хотіли привернути увагу до екологічних проблем у всьому світі. Це, на жаль, стосується не тільки України, а взагалі всього світу. Ми маємо безліч екологічних проблем, до яких Мавка так само привертає увагу. І ми це намагалися зробити, по-перше, дуже активно ілюструючи взагалі історію Мавки в мультфільмі «Червонокнижними тваринами», які є зараз рідкісними на території України. І ще один важливий момент. Авторам вдалося створити цілий світ Мавки, який і зачаровує глядачів. Це, в принципі, з самого початку то була наша така ціль. Не просто один фільм. Ми називаємо це зараз такою модною назвою крос-медійний мультиплатформений проект. Це коли фільм це є тільки частиною всесвіту. І так у нас і вийшло. А коли вже вийшов фільм, то це вже взагалі набуло величезних масштабів. Потім, звичайно, буде прем'єра у діджитал на платформі. Потім буде телевізійна прем'єра. Зараз іде як танцювальне шоу на майданчиках усієї України. Ми вже працюємо над серіалом «Мавка» і над фільмом «Мавка 2». Тобто «Мавки» буде продовження. «Мавка» буде продовження. Ми зараз відкриваємо. Так, ми ще не дуже, да, ми відкриваємо завісу, ми ще не дуже про це говорили в інфопростір, але ну, було б дивно, якби ми не зробили продовження. Олександр Васильченко, Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Василь Міновщиков, Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».